Шановні подільчани та гості нашої громади, вітаю! Саме наших гостей стосується інформація, яку я хочу вам розповісти. Про роботу з внутрішньо переміщеними особами, яка була проведена з початку війни нашим департаментом соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я. За майже 5 місяців війни до нашої подільської громади приїхали 1675 внутрішньо переміщених осіб. В тому числі 615 дітей, 61 особа з інвалідністю. Усім переселенцям, які до нас звернулися, було встановлено статус внутрішньо переміщених осіб. Необхідні відомості були включені до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб та видані відповідні довідки. Для чого потрібно отримати довідку? Довідка необхідна для пред'явлення під час отримання гуманітарної допомоги. Чи то речової, чи то продуктової. Для прийняття діток в школу чи садочок. А також для тимчасового розміщення в соціальних установах. Також відповідно до встановленого статусу з березня місяця нараховується державна допомога на проживання на період воєнного стану в країні. Це по 3 тисячі гривень на кожну дитину до 18 років чи особу з інвалідністю. І по 2 тисячі гривень щомісячно на всі інші категорії осіб. Але уже з 1 травня були внесені зміни щодо категорій осіб, які мають право на отримання державної допомоги. Це лише особи, які перемістилися тимчасово на окупованих територій із районів проведення інтенсивних бойових дій. За 5 місяців, березень-липень, департаментом було проведено нарахування державної допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам для 1465 осіб на суму 11 мільйонів 950 тисяч гривень. Усі списки нарахувань допомоги завжди своєчасно передаються нашим департаментом до Міністерства соціальної політики. На жаль, слід зауважити, що з виплатою державної допомоги є затримки. Так, за липень місяць усі нарахування допомоги нами були передані до Міністерства ще 7 липня. Але на сьогоднішній день кошти допомоги, за інформацією наших одержувачів, ще не надійшли на їх банківські рахунки. Також зазначу, що фінансування коштів допомоги здійснюється без участі місцевих органів соцзахисту. І про їх виплату ми дізнаємось безпосередньо від людей. Маємо надію, що найближчим часом виплата допомоги за липень буде проведена. Що є приємного? З початку війни ми невпинно шукали партнерів, які б змогли допомогти нам підтримати у важкі воєнні часи наших переселенців. І зараз маємо дуже позитивні результати. Останнім часом в нашій подільській громаді потужно почали працювати благодійні організації та фонди, які щонеділі привозять гуманітарну допомогу, продуктові набори, товари для дітей. Тому хто з наших переселенців потребує такої допомоги, звертайтесь і отримайте на здоров'я. Продовжуємо працювати задля нашої перемоги, кожен на своєму місці. Дякую за увагу.